Наша держава. Наша держава і тепер продовжує в основному опиратись на монополію партії, теприникність КДП, взаємодоноси, нещадний терор, як адміністративний, так і фізичний, постійний страх втратити роботу, бути побитим невідомими хуліганами, приниження людської гідності, шельмування та обрікування. Це сприяє розвитку соціальної летаргії, байдужості і пасивності. Ось чому ми виступаємо під лозунгом «Вся влада рада». Тільки справжнє, а не деклароване народовладдя може покласти край цьому. Проте, перш ніж передати владу радам, треба добитись, щоб до їх складу входили гідні депутати, а не маріонетки. Організований Народний рух України за Прибудову. Вже створено регіональні організації у Львові та Києві. Діють організації в Рівному та Хмельницькому. У всіх великих містах України працюють інструкційні групи. Івано-Франківська організація Народного руху України об'єднує близько 20 осередків. На серпень запланована обласна автономна конференція. Реєстрацію осередків можна здійснити через товариство рух кожного вівторка 18.30 біля художньої автономи. Народний рух – це значить бути господарем на своїй землі, відродити владу народу, відновити культурне і духовне здоров'я нації, повернути народу їх історію та національну гордість. Рух – це боротьба за краще майбутнє. Хай же надихає нас ці боротьби пророчі слова великого Кобзаря. Боріться, поборете, вам Бог допомагає! Тому що час нашого мітингу лімітований до 3-ї години. І хотілося б, щоб виступили якомога більше людей. Не пішли краще. Слово надається Сінцову Володимиру Сидоровичу, депутату Верховної Ради Української РСР. Мене питає, що я представився. Шліфувальник правительського об'єднання «Кронприлад», депутат Верховної Ради України Сінцов Вадим Сидорович. Тут зразу кидаєте в разу в обличчя, не знаючи людини. Я не розумію, чи то культура, чи то бажання прийти сюди, пішов рух перебудови, пішов настоящим таким шляхом, як ми зараз це наблюдаємо навіть у Прикопці. Я думаю, що так. Я вірю розмовляти на російській і українській мові і спорити з вами не буду. Але треба калічити. Звичайно, я не можу її калічити. Але я хочу говорити на тій мові, де я живу, який хліб я їм. Не треба області. Ми не для цього зібрались тут. Ви хочете знати, що зробити? Я як депутат Верховної Ради. Перший з радикалів, я підняв питання, щоб українській мові надали статус державної. Незважаючи на те, що я росіянин. По-друге, наш журнал «Україна» видавався на газетному папері, ви знаєте, до 50-го року.
Я підняв це питання на Верховній Раді і в Центральному комітеті нашої партії. Зараз ви знаєте, наш журнал «Україна» видається всім методом на гарному папері. Це друге. По-третє, я приймаю участь і працюю в комісії освіти і культури. Останнім часом мене стали залучати до роботи в комісії охорони материнства і дитинства. І я рахую, що цілком це вірно. Ви знаєте, що на 19-й конференції, на з'їзді партії, на з'їзді нашої, от зараз, що був у нас в Москві, виступав на Оріні Борис Ильич, ви знаєте його. Саме гостре пекуче питання України, ви знаєте, єдиний депутат, який піднімав, це голос нашої комісії. Це, по-перше, охорона середовища, екологія. І от сьогодні, виступаючи з цієї проблеми перед вами, я хочу вам доповісти, ще на обласній конференції мені прийшлося виступати з високої трибуни, і я сказав, що питання екології переростає і соціально, і економічно в розряд політичний. І от перед мною, виступаючи двоє, на це теж загострювали питання. Що зробив я в цьому питанні? Нам пропонували побудувати ще один завод в місті Коломиї, екологічно нечистий, з тяжкими металами. І от в травні, в кінці травня місяця, я підняв це питання, і завод цей не буде будуватись у нас на Прикарпатті. Але не треба обласків, не в тому справа. Кожен з нас мусить робити все те, що перебувало як може скорше. Нам приклад тому, Прибалтика, ви пам'ятаєте, за одну ніч і один день вони прокопали кабельну траншею, на яку треба було потратити організації 6 місяців. Чим ми гірше їх? Завжди, де б я не виступав, я завжди кажу і пишаюсь тим, що наш народ Прикарпаття самий трудолюбивий. Приклад вам зразу даю, бо на кожне речення треба давати приклад. Візьмемо, наступає літо, наші люди їдуть на заробітки, так ми називаємо, так? В Прибалтику, в Миколаївщину, в Херсонщину. Хто краще цього працює? Івано-Франківці. Візьмемо такі питання, як вахтерний метод. Хто краще цього працює? Івано-Франківці. Чим ми гірше, ніж Прибалтика? От ми сьогодні зібрались, ще наш парк, мабуть, не пам'ятає такого зібрання людей. І ви бачите, в якому стані він. Чому наш об'єднання і товариство української мови, де я теж стою членом, чому наше об'єднання, рух, інші організації громадські не можуть зібратися і всі разом оце взяти і підняти? Я вибачаюсь, ще одну хвилину. Мені здається, легше всього крикнути досить. А ми ж зібралися не для того, щоб обірвати некультурну людину. Ми ж нація культурна. І коли я вивчав стан української мови на Україні, мені Миколаївщі не сказали. Ми, каже, заздримо вам, що ви зберегли українську мову, мистецтво, культуру. Задумайтесь над цим. І от зараз, коли я сюди їхав, я зранку побував на нашому Толчку. Вони не прийшли сюди. Їх не цікавиться категорія людей, чи буде перебудова, чи ні. Їм цікавіше жити в старий період. Я зараз вивчав питання народних промислів в Прикарпатському краї. І ви знаєте, мене страхи беруть. Люди переходять на гроші. Гроші, нічого святого за душею нема. Я повіз комісію Верховної Ради Яремче, щоб показати, які гарні наші вироби там продаються на базарі. Іграшки. І що ви думаєте? Я вибачаю, що тут є діти і дорослі. Але я вам хочу сказати, нам показали таку іграшку з таким секретом, що, мабуть, старші люди скрізь землю провалились. Хіба то ми? Це лише Прикарпаття. Я вас призиваю працювати. За символіку. Багато може бути питання.
Я на це не готовий відповісти. На що я можу? Я вас призиваю, як можна краще працювати на підприємствах, ніж бути культурніше. Ніхто не прийде і не зробить за нас цю перебудову. Багато питань. Дякую за увагу. Я звертаюся до мене, що маємо підтримувати телеграмку «Строг». Зараз слово надається Ходишину Михайлу Йосиповичу, секретарю єпархіального управління протоієри. Шановна громада, дорогі друзі, ось перед вами священник, духовна особа. Перш за все я передаю вам мир і благословення від того, який є, був і йде. Від того, який є Альфа і Омега, ім'я йому Христос. І знову задзвонили дзвони на Прикарпатті. І знову вони кричуть, віруючий люд, на молитву. І в цей час, коли ми ось тут зібрані в цьому парку, в сотнях храмів Прикарпаття іде служба. Людство складає руки і молиться, щоб Господь благословив наше життя, нашу працю, дав нам мир і благословення, щоб щасливими і здоровими росли ваші діти, внуки, щоб не було своїм того нещастя, щоб не було тих прикростей, щоб ми мали достаток. Є, дорогі, таке поняття, як правда і свобода. Зрозумійте, що між цими двома поняттями можна поставити знак рівняння. Де є правда, там є свобода. Де немає правди, там нема свободи. Сам Ісус Христос сказав, ви пізнаєте правду, і правда зробить вас свобідними. І тому, що я сьогодні стою на цій трибуні, тому що виступаю перед вами, це теж правда, і це теж той час, який дав нам свободу виступити. Іде перетворення, іде переродження, іде пробудження. Ви пам'ятаєте іванівську історію, коли до Ісуса Христа прийшов високопоставлений чоловік, який той час займав високий пост, ім'я йому Никодим. І він просив Ісуса, що мені робити, щоб я мав спокій совісті? Що мені робити, щоб я був спасенний? Ісус сказав йому відповідь, тобі треба переродитися. Церква Христова від свого початку, вона проповідує переродження, перебудову. І до цієї перебудови, до цього переродження сьогодні кличе наша православна церква. І вона живе цим переродженням. Декілька цифр. Коли в минувшому, 1988 році, у нашій області було відкрито всього 38 церков, то на сьогоднішній день їх вже відкрито більше як 170. Якщо, дорогі мої, в минувші роки у нас у духовні семінарії поступало 5-6 чоловік,
До цього року вже більше як 60 чоловік подало заяви. Коли в минувші роки ми не мали літератури, ми не мали духовних посібників, то зараз Православна Церква вже достатній кількості буде виготовляти і розповсюджувати молитвослові, Біблії і іншу літературу. І ми віримо, що ця перебудова буде продовжуватись, тому що у нашому Верховній Раді ми маємо своїх народних депутатів в особах митрополита Алексія, митрополита Петеріма і святішого патріарха Фімена. Великий Сократ учив, що треба для того, щоб бути щасливим, треба мати знання. Великий Аристотель учив, для того, щоб добре жити, треба знайти собі місце на землі. Великий Платон учив, що моральність є щасливістю. Христос нам напоминає, я новую заповідь вам даю, да любите друг друга, і по цьому будуть пізнавати, що ви є учні мої. Без любові можна дрова рубати, без любові можна землю копати, без любові можна залізо кувати, но без любові жити між народом і для народу неможливо. Я закликаю вас до любові, до віри, до праці, до перебудови. Я закликаю вас, щоб ви берегли ту землю, яка є нашим вічним храмом. Дякую за увагу. Слово надається Шевчуку Мирославу Михайловичу, члену культурного товариства «Рух». Шановна громада, історія мітингу, історія франківська знає один мітинг, це другий мітинг. І тому прошу мені вибачте і всім нам, хто буде користуватися такими папірцями. Це відхвилювання не від того, що хтось диктував ці написи. Наш мітинг сьогодні вирішує головну проблему. Наш мітинг, тому що таких мітингів було більше. Це питання про владу. Так ось, вся влада рада. Ради народу, апарату рад, контроль народу. Без останньої умови перше гасло неможливе. Народу, а не партії, як це дехто уявляє тепер. Головне завдання в цьому напрямку – це знищити монополію саме партійного апарату, його пріоритеті, його пільгують у цій галузі життя. Його словою і покаранню. Скажу чому. Якщо цього не зробити, ми можемо опинитися перед тим давнім і таким близьким 1934 роком. Це 17-й зір. Війшов в історію як з'їзд побідітелів. Не у баюківах на партію, а розвивати її бдительність. Не усиплять її, а держать в состоянии бойової готовності. Не розоружати, а вооружати. Не демобілізувати, а держать її в состоянии мобілізації. Іосиф Сталін. Після цього послідували знищення, створеної Леніном Центральної контрольної комісії через списку робочої християнської інспекції. Головою її був Гудзута. А він вийшов історію, яку Дріна називала совість партії. Він теж був знищений. Партія укріпляється тим, хто очищає себе від скверни. І це було сказано в той рік, коли
було знищено 1200 делегатів з'їзду. 1200 делегатів. Задумайтесь над цим. Тільки така практика від 1934 року могла привести до тої ситуації, яку ми маємо тепер. Я говорю про Конституцію СРСР і ОРСР. У ній є несумісність велика, і про це вже говорилося на різних мітингах. Проте я нагадаю, стаття 6 проголошує керівну і спрямовуючу роль Комуністичної партії Радянського Союзу. А стаття, стаття проголошує народну владу, тобто народ керує собою, керує всіма процесами. Сумісність, несумісність цього очевидна. Мало того, свідомість наша виродилась до примітиву, до закостенілості, до дистрофії. Нам знищили поняття про те і знання про те, що ознака радянськість тільки ознака того, що наше суспільство, наш народ повинен самоврядовуватись формою, яка називається Рада. Закони словостворення стверджують, що повинно бути не радянський, а радний народ. Повторюю, не радянський, а радний народ. То хто ж перший придумав радянський народ? Чи не той, хто першим вигукнув народ і партія єдині? Жираф Большой, йому відній. Ця гірка іронія слів Володимира Висоцького не повинна залишатися постулатом. Не голова колгоспу Бог на полі і в колгоспі. Не секретар партиорганізації Бог на виборах. І це стосується особливо маршрутківців. Не в компартії Бог на землі. Не сільська рада, дає дозвіл або накладає табуну усмішку і вільну думку. А ми всі спільно повинні контролювати, визначати і дозволяти. В цьому роль рад. І доки у нас немає народних рад, саме народний рад, у нас є і буде Народний рух України за перебудову. Прошу не переживати, тут всі вже дзвонять, це означає, що треба закінчувати. А я хочу ще багато сказати. Народний рух України справді народний. Він здатен виважити, виважити і консолідувати. Ніякі інсинуації проти нього, навіть тоді, коли будуть фальсифікувати окремі академіки, як це було у всіх газетах. А це зробили окремі академіки, а не група академіків. Коли будуть вигадувати газети на зв'язок Прикарпатської правди, до речі, я пропонував її назвати Прикарпатською брехнею. Не зможуть знищити волю народу. Не випадково у пісні «Бройний рух» є такі слова. Мамо рідна, ти не плач, з нами правда, з нами драч, поки сила волі є, поки волі є ще дух, вступимо в народний рух. НРУ совість, НРУ честь, НРУ реальність, НРУ факт. Народні спертні! Перестройка им дослала ни, спрашивают, когда это случится. Но перестройка – это не манна небесная. И надо не ждать, пока ее завезут откуда-то, а творить самим в своем городе или селе, в своем трудовом коллективе. Сегодня, как никогда, нужны поступки, дела, а не разговоры по поводу перестройки. Многое тут зависит от руководителей районного, городского, областного, республиканского и союзного масштаба. Громаду, если такие керевники физично, чи розумово, морально, бездіяльні, якщо вони тебе не влаштовують з інших міркувань, залиш все і задумайся над тим, як їх позбутися. І ти обов'язково прийдеш до висновку. Всі на вибори. Що ви зробите?
Це не збори. Це мітинг, главне. Саме на виборах можна поправити ту помилку, яку ми зробили до ДП, яку ми зробили на тих виборах до Верховної Ради. А всі більшість всяких з вас переконали, що це була помилка. Ми могли зробити зовсім інакше, наприклад, за зразком вінян чи тернопільців. Наш депетичний уряд, а оце і усі його нижні ланки заслуговують на відпочинок як морально, так і фізично зношені. Крім нас самих, а мрійте про контроль такого, як зараз, апарату рад, жахливого утопії і суцільний фантом. Реформірувані Совєти розслідують та обезпечать право неограниченого відвіження кандидатур, широкої свободи в обсужденні, строгої соблюдення демократичної процедури вибору, регулярної отчетності депутатів, можливості їх відзива. Дай виконання цих партійних вимог, настанов нема. Натомість ми стали свідками жахливих порушень процедурного характеру і навіть грубих законопорушень з боку представників апарату РАД, які, зрозуміло, залишились непокараними. Бо хто ж покарає сам себе? Я закликаю, люди, будьте пильні. Ви повинні стати господарями на своїм землі. Фактично зараз, коли ми нині ними не є, вартує пригадати слова Шевченка. І на оголеній землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Пам'ятайте, що ми повинні стати господарями на своїй землі, та пам'ятайте і те, що нашим діям будуть протидіяти напереки усім партійним і непартійним рішенням. Робити інакше для апаратника, корупціонера, чиновника, рівнозначно втратить місця під сонцем. Страх тебе окрапну народжує шалений опір усьому, що порушує спокій кабінетів. Не слід забувати ще й таке, що касається совєтських і партійних органів, то їх задача стоїть в тому, щоб оказати допомогу і підтримку в корінному зміненні методу управління. А тих роботників, які тормозять тіло, стоять на путі нового, треба рішительно вбирати дороги. Це 19-та парт-конференція. Що робить для перебудови секретарі партійних організацій районів, області та обласного центру. Окрім засідань, ще минути хлопчань, голови громадських організацій. Призиваю вас до порядку. Давайте так і домовлялися. Давайте будемо дотримуватися регламенту. Шановна громада, значить, я член української есенської спілки. Я хотів виступити сьогодні і сказати, за що мене були забрали Івано-Франківська влада сюди, і за що сфабрикували документи і судили мене. Але я сьогодні про це говорити не буду, так як я своїх 5 хвилин віддам цьому товаришу. Прошу. Це.
області та обласного центру. Не знаєш простих причин, окрім засідань, сумнівних мовчання і відвертих публічних нападів на адресу нових громадських організацій, певно, нічого. Я відповідаю за свої слова. Проте добре відомо, що живуть в інших умовах, харчуються інакшою їжею, що лікуються при потребі, де душа бажає, що вдаються до авторитарних методів командування, знущаються тим самим над святая святих внутріпартійною демократією. Внутріпартійною демократією, так. Нам не треба живих Брежнєвів і доживаючих Щербицьких. Не потрібно просто так. І не потрібно тому, що, цитую, всі партійні організації повинні діяти строго в рамках Конституції СРСР і совєтських законів. Надо ісключити прийняті постановлення партійних комітетів, содержачих прямої указання государственним, хазяйственним і общественним організаціям. Геть некомпетентних керівників партапарату міста, сіл, області. Геть тих, хто замість того, щоб підвищувати авторитет Ленінської партії власними знаннями за постійними діалогами з народом, протирає штани за блискучими білими стінами. Поставимо на звільнені місця не політичних притусуванців, а дійсних болівальників за долю народу. Справжніх політичних лідерів в області нема, а вони нам потрібні. Чесні, справедливі, принципові. Народе, криза стосунків в області між собою і урядовим апаратом та партійними ланками загострюється, а криза самого керівництва поглиблюється. Дійшло до того, що працівники виконкомів не виконують своїх прямих обов'язків, не можуть прийняти правильних рішень, порушують існуюче законодавство, планомірно здійснюють кампанію проти НРУ. Фатальною бідою цих криз є небажання визнати цю ситуацію. Нема мила! Мила нема! Нема душа! Нема колбаси! Порошок по талонах! Зате є хімія в усіх продуктах, є отрута хлорвінілу Калузького, є будівництво полігону для особливо токсичних речовин в листі, знищені водойми, регулярні викиди промислових ісход в русла Бистриць, Дністра, Пруту, є опале зелене листя і сюдосуща радіація. Також ми вибирали, що ми можемо сказати про депутата, яка живе в нас, в Івано-Франківську, крім того, що вона не вміє говорити ні російською, ні своєю рідною українською мовою. Звертаюся до вас усі. Ви мали би совість. Звертаюся до вас усі. Ніхто не врятує ті кладки нашої пам'яті, які утворили нічні постріли, трактори і молодики в шкіряних плащах. Застерігаю, державний закон про охорону пам'яток історії культури не передбачає захисту некрополів на зразок зруйнованого Івано-Франківську. А один підпис може поховати їх усіх під житловим масивом, фабрикою чи вулицею, парком чи велетенським будинком. Ніхто, крім НРУ, організації, яка заручена підтримкою і розумінням ЦК Компартії України. Усім нам дощему знайомий відомий відділом ідеології цієї найвищої партійної установи, громадянин Кравчук заявив на конференції в Києві: «Я ніколи спочатку не був проти НРУ». Я особисто теж вважаю. Yeah.
хотів закінчити тільки одним реченням. Я особисто теж вважаю, НРУ – це наша надія. Усі, хто ще не зв'язав свою долю з НРУ, закликають це зробити. Історія дає нам шанс. Все! Шановні товариші, ви, мабуть, не чули моє прізвище. Я впевнений, що може багато в цьому парку нашому і не знає, хто я. Хоча я жвавий чоловік і буваю на багатьох заводах, школах, підприємствах. Моє прізвище Яремійчук, звати Роман Семенович. Я професор в Інституті нафти і газу. Шановні товариші, я народився в селі Зібранівка, Снятинського району. Може, тут є мої земляки, вони, значить, можуть сказати, хто я такий, хто мої батьки, який шлях пройшов. А ті, хто в Франківську, значить, від людей не сховаєшся і не скажеш, бреше він, хабарі бере чи чесна людина. Товариші, я хотів сказати, що нинішній мітинг, який скликала міська рада разом з культурологічним товариством РУХ, зібрав нас з одною великою метою. Ця мета висказана в дивізії, вся влада – рада. Товариші, я, як товариш Сунцов, ось він сказав, що він зробив, яка він людина. Ви чули, це трудяща людина, і я хотів би знати, товариші, що і мені вдалося в житті дещо зробити. Якщо взяти той науковий доробок, який реалізований в практиці, а товариші, він екологічно не шкідливий, то мені б треба було жити сьогодні 60 тисяч років, щоб можна було компенсувати на мою зарплату, вона досить велика, та сума економії, яка була в державі. Товариші, давайте так, я можу, давайте, як я буду говорити погано, кричіть там, ганьба, домовий, там, ще як-небудь, але дайте мені все-таки сказати. Чіло, чіло, чіло. Так ось, товариші, від левого пленуму Центрального комітету 86-го року до першого з'їзду народних депутатів в Москві в нашій країні йде процес оновлення, процес перебудови. І свідченням цієї перебудови є і сьогоднішній мітинг. Я думаю, товариші, що не солодко було нашим радам, коли необхідно було з протягнутою рукою йти до всесильних відомств і просити гроші, щоб побудувати школу, дорогу, дитячий садок чи заклад культури. Іменно з метою ліквідувати оці благодійних дядюшек, які мали при собі ще й ті ж ікла, які взамін нашої землі, повітря і води хотіли носити в себе як можна більше шкідливих проблем. От ми не дали виступати і не почули кінець виступу нашого мера Богдана Юрійовича. А він говорив про те, які величезні міри треба прийняти в нашій владі, щоб можна було очистити землю, повітря і воду. Колишні хімічні концерти. Товариші, я думаю, наш народ завжди відрізняє особу культуру. І оце виклики, коли ви мені прочитаєте діло, я говорю діло, товариші. Я прошу, хвилинку уваги, бо може ви чекаєте цього кругу від мене, я вам скажу те, що є. Такі величезні небезпеки, які чекають нас всі, вони липнуть перед всіма гаслами, які ми з вами висуваємо. Ця небезпека – екологічна загроза. Екологічна криза може перерости в трагедію. А щоб вам не перед вами, потрібно об'єднати всі зусилля інженерів, робітників, спеціалістів, навчити наших дітей жити по-новому, жити по-майбутньому. Ви знаєте, товариші, наші машинобудівні заводи мають гармонічні виробництва, і вони викидають таку величезну кількість важких металів, що, на думку спеціалістів, через 30 років всі наші діти будуть народжувати дебілами. Хіба це не проблема? Це проблема, яка страшніша будь-якої проблеми, яка сьогодні є.
На обласній партійній конференції товариш Соловук критикував нашу область за надмірне вживання хімічної добрив. Сьогодні ті пшениці, 70-центнерні, чи огірку, чи помідори, капусти, чи в яблуку можуть знаходитись гідрати, отрути хімікати, інші шкідливі речовини. А контролю і потрібні наші немає. Мені 53 роки, а вам скільки не знаю,
Почалося з того, що жодної інформації не було не тільки в міській пресі, але не було жодної інформації в нас на заводі. Зустріч відбулася на заводі «Карпат-Пресмаш». Така невеличка деталь. Представник, член Політбюро України, член ЦК українського, представник по суті народу, оскільки в нас відомо, що народ і партія єдині, чомусь дуже сильно охоронявся від свого народу. Це незрозуміло. А тепер коротко про що йшлося. Було декілька пакетів запитань. Йшлося про роботу нашого з'їзду. Це в своїй доповіді товариш Євченко розказував, який демократичний дух на з'їзді був, яка була прогресивна і передова українська делегація чомусь. Хоча депутати незалежні, народні депутати, за кожним депутатом стоїть народ, його виборці. Об'єднувати їх в делегацію – це нонсенс, по-моєму. Одним з перших запитань було запитання про те, як рухається справа з вирішенням надання українській мові статусу державності. Досить цікава тут була позиція товариша Євченка. Він сказав, що такого напруженого становища для української мови на Україні ніби й немає. По суті, він хвилинку і своїм виступом, своєю відповіддю він дав зрозуміти, що він, в принципі, проти цього. Але говорилося навіть таке, що українська мова в такому загоні в нас на Україні, навіть і через слабку підготовку українських словесників. Я хотів би навести одну цифру. Яка може бути висока підготовка українських словесників і взагалі спеціалістів з вищою освітою на Україні, якщо це офіційна статистика, в 80-му році для вузів було видано 460 найменувань підручників. З них 422 найменування російською мовою і лише 38 українською мовою. Про яку підготовку на рідній мові може йти мова? Далі. Було задано ряд запитань про національну символіку товаришу Євченка. Як завжди, ви знаєте, наш черговий аргумент – це, що вона себе скомпрометувала, вона запрограмувала кров'ю. І тут же він, так виставивши руку вперед, сказав, що я знаю ваш аргумент. Ви скажете, що державна символіка, мається на увазі червоний прапор, також себе заплямував. Але ми робимо все, щоб цю кров змити. Це не літературний відступ, це я відповідаю за свої слова. І третє, такий пакет питань, я стараюсь коротко говорити, про НРУ. Коротко він виклав історію створення, мається на увазі роботу ініціативної групи, підготовку проєктів, спроби надрукувати ці проєкти. От. І також думка товариша Євченка, що в принципі, це його думка, я ще раз підкреслюю, НРУ не потрібно. Я вважаю, що потрібно. Все, я буду закінчувати. Я тільки хотів би так, всі цитати цитували, буквально півхвилини. Цитати. Це газета «Ізвєстія» за 20 липня цього року відносно подій в Донецьку. Визивають недоумення бездіяльне правительство України, безпомощно выглядят местные профсоюзные руководители. Их авторитет в сравнении с авторитетом стачечных комитетов ничтожен. Лисовенко. В ожидании решения. Известие 20.07.89 года. Громада, наближаются выборы. Нам потрібно подумати, хто буде гідно представляти інтереси народу. Всі на вибори! Науковому співробітнику обласного краєзнавчого музею. Шановна громада, я би хотів, щоб ви були такі активні.
хоча десяту частину зробив того в користь українського народу, що зробив депутат росіянин Сімсон, то в нас би була справжня дружба між українцями, росіянами і іншими. Я вважаю, що ми повинні вести суспільство проти тих, хто сіє національну ворожнечу, адже напередодні мітингу скільки пішло чуток, що будуть бити, що ми заставляти будемо силою вчити українську мову росіян. Ніхто їх не заставляє і не буде заставляти. Якщо вони хочуть, щоб їх поважали, вони навчаться. А якщо представники інших націй не знають, то скажуть, вибачте, я грузин, росіян, молдаван, ми його зрозуміємо російською мовою. Нам треба бути дружніми. Я би хотів, щоб ми від слів перейшли до діла. Ми до цього часу ще не створили товариство «Меморіал», тому що більшість людей боїться, скільки я вже звертався. Давайте списки тих всіх людей, які стали жертвами сталінських репресій, документи, матеріали, щоб ми, можливо, в музеї зробили виставку, щоб люди ці не пропали, щоб ми знали про них. А ви ще боїтеся, ви лише інколи любите нарікати. Від нас залежить, як ми зробимо. Тому закликаю створювати первинні осередки «Меморіалу», тому що ми повинні найближчим часом створити установчу конференцію. Адже дуже багато людей загинули. Лише в тій установі, що я працюю, зразу після визволення був арештований директор музею, який все зробив, щоб відкрити історичний музей 1 травня 40-го року. І зразу після відкриття був заарештований. А через рік був заарештований один із працівників, комуніст Каніш, який сидів в березі Картузькій, потім виступив на нараді, його заарештували. А скільки загинуло людей зразу з початку війни? 35 тисяч чоловік загинуло, розстріляно по всіх містах Західної України. Це треба збирати ці списки. І що найгірше, що саме люди ті, які боролися за ту радянську владу, від тої сталінської влади загинули. Треба і засновники партії, і інші, і видатні люди, такі як письменники, Атаманюк, Бегей, Козоріс, Кічура, художники, Кобримський, Колцуня, Панкевич, вчені, Дем'янчук, професор, Демчук, географ, вчений, Михайло Іваничук, який був географом, професором Харківського університету, таких людей багато. Та давайте зберемо відомості, щоб люди ці не пропали, щоб була згадка про їх добре ім'я, щоб вони чесні були, працівники. А ми про цього не знаємо. Далі. Створена спеціальна зараз комісія була, яка повинна займатися вивченням жертв сталінських репресій, яка повинна вивчати ті місця, де поховані ці люди. Значить, замість того, щоб скликати людей, щоб це демократичним методом створити цю комісію, її створили таким установчим заходом. От мені повідомили, що я в складі комісії. У складі там комісії, на жаль, немає жодного людини репресованого. Тих людей, які є ініціаторами, які займаються вивченням цього питання. Я вважаю, що треба до цієї комісії вибрати ще ряд інших людей, які би працювали, справді, об'єктивно вивчили це питання, щоб ми в майбутньому теж могли ставити питання про встановлення пам'ятників на місці масового розстрілу невинних жертв сталінських репресій. Я ще раз вас закликаю до активності, включатися в перебудову за єдність всіх національностей, бо від нас залежить, як буде здійснюватися ця перебудова. Менше, як кажуть, слів, більше діла. Я забув таке. Якщо я ще хочу так сказати, якщо наша прикарпатська правда не буде далі відображати на своїх сторінках інтереси трудового народу, давайте будемо бойкотувати і не підписувати на це. Шановні громади, ще раз звертаюсь до вас, щоб ви зараз виступили, тому що зачиталося дуже багато бажаючих. І ми повинні надати слово всім. Зараз слово надається Олександру Волкову, робітнику, комуністу, члену товариства НУ. Шановна громада, уважаємо моє общество, я русский, член комуністичної партії. Буду говорити по-русски, прежде всего потому, что хочу быть услышанным именно моими соотечественниками, проживающими на Украине. Долгие годы нас запугивали, продолжают запугивать на коммунистическим пугалом,
национальные святыни украинского народа, синий-желтый флаг и национальный герб Дрезу объявляют буржуазно националистическими. Лаван шел к синий-желтым флагам на понесении по сечевым стрельцам. Ни одного капиталиста или помещика там не было. Это уж точный факт. Тогда я должен заявить о том, что вся пропагандистская машина в лице газеты «Прикарпатская правда» и областного радио была задействована на раскол населения области, на запугивание коренного русскоязычного населения, на разжигание межнациональной розни. Выступление представителя горосполкома товарища Ковичина прямо говорилось о том, что готовится что-то подобное событиям в Фергане и Сумгаите, то есть резня, убийство, насилие. Русское население было запугано до такой степени, что многие уехали из города на эти дни. Большинство закрылось на все замки и готовилось к самому худшему. А ведь есть у нас люди, которые заинтересованы в таком развитии событий, именно в выходе событий из-под контроля. Ведь тогда кое-кому легче будет установить диктатуру, легче возвратиться к сталинским методам. Партийная мафия не приемлет перестройки даже в таком резком виде, который проводится товарищем Горбачевым. Это не надо же додуматься до такого, чтобы объявить предстоящую панихиду чуть ли не националистическим восстанием. Партия я стою на платформе единства Бориса Николаевича. Это значит, что я за проведение перестройки более решительными мерами, за быстрейший демонтаж сталинской административной системы. Я за многоукладность экономики, за социалистический рынок, за соревнование всех форм собственности, и капиталистической, и кооперативной, и личной, и государственной. Но на самом первом месте я ставлю все-таки политические реформы. В обществе должны быть либерализованы все политические силы, кроме явно террористической расистки. Я за реальное соревнование всех политических сил и платформ, за право выбора народом той партии, которая будет у нас. Я за такую партию. Я выступаю за демонтаж партийного государства и создание правового надпартийного государства с четким разделением законодательных, исполнительных и судебных властей. Я выступаю за скорейшее принятие декрета власти, который был предложен академиком Андреем Дмитриевичем Стаховым, нашим независимым учителем, которого многие, даже я, считали ставленностью русского народа. Если говорить о многопартийности, то она уже реально существует. Я имею в виду явную внутрикоммунистическую партию Украины во главе со Щербицким из состава КПСС. Компартию Украины проявлять повышенную бдительность. Не нас, русское население, старается защитить партийная мафия украинского народа. Партократия защищает свою кормушку, свое право на самодержавную власть, свои права на шикарные квартиры, дороги, дачи, спецбольницы, спецбукеты и другие спецсчет народа. Но Украине реально воплощается в жизнь курс разделяем власть. Чем больше мы будем разделены, тем легче нам и командовать, тем легче эксплуатировать и русских, и украинцев. Национальное возрождение Украины – процесс реальный и прогрессивный. Мы все очень слабы именно тем, что нам в голову 72 года вбивалась партийная идеология и классовая ненависть. Мы возненавидели наши национальные святыни. Мы забыли о Боге, о грехе, забыли заповеди Божьи. Мы погрязли в пьянство. Наша экономика стала воровской экономикой. Мало того, что мы все стали несунами, мы обворовываем наших детей и внуков, живя за счет нефти и газа. А ведь это наше национальное достояние, достояние наших союзных наций, а не временщиков типа незабвенного Леонида Ильича Брежнева. И вот украинский народ стал вспоминать, кто же он есть, вспоминать свою историю, свой язык, свою культуру, которая в основе своей христианская, человеколюбивая. Так давайте возрадуемся этому. Никто не хочет резать нас. Никто не планирует прогореть поскорее с Украины. Но давайте понимать, более того, принимать участие в возрождении Украины как национальной суверенной республики. Наша родная партмафия, которая презирает все национальное, она не только украинские святыни, но и наши общие святыни уничтожила. В городе Станиславе было 3 русских воинских кладбища, где были похоронены солдаты офицеры Первой мировой войны.
Именно советский бульдозер справлял эти кладбища с землей, заставив нас забыть о Бусиловске и чудо благодаря. Один лет русской армии воевали вместе с русскими украинцы, белорусы, латыши, литовцы, эстонцы, грузины, армяне, татары, в общем, вся многонациональная Российская империя. Я против возрождения империи, но кто дал право властям города уничтожать нашу общую память? Память о наших доблестных офицерах, солдатах, погибших в боях Первой мировой войны. Общество РУ не может мириться с таким варварством. Инициативная группа общества РУ пошла в Ростоков с заявлением о проведении поединок по войнам русской армии. Хочет установить временный знак в форме креста на месте захоронения. Мы хотим во время поединок провести сбор пожертвований на строительство скромного, но достойного памятника воинам многонациональной русской армии, погибшим в 14-17 годах. Мы планируем провести это мероприятие совместно с русской православной церковью и надеемся получить разрешение Гроскопова. Раз уж дошел разговор о церкви, не могу не остановиться в своем отношении к украинской греко-католической церкви. Каким мы это будем хотим, а эта церковь существует? Года делил церковь от государства. Это значит, что решение Львовского собора 46 года юридической силы для государства не имеет. Религиозное законодательство 25 года любая конфессия должна быть зарегистрирована при условии признания соблюдения Конституции СССР. Поэтому я лично считаю гонение на греко-католика, запрещение греко-католической церкви антиконституционным актом, более того, антиленинским действием, направленным на разжигание страстей, возбуждение эмоций. В конечном итоге, ведь именно в мутной воде наша парикмахерша умеет ловить золотую рыбку. Я призываю всех честных народов и всех русских, живущих в Украине, встать в ряды народного движения «Украина за перестройку». Только вместе с украинским народом мы добьемся победы. У нас общий враг и общие цели. Поднимем наши национальные флаги. И какие они красивые, какие золотые!
Не затягуйте час, більше людей ви. Шановні товариші, івано-франківці і гості Івано-Франківська, звертаюся до вас, як мати, людина, а також керівник міського Червоного Хреста. Ви зібралися на цей рух, а не бачите, що за плечима і в хатах сидять одинокі перестарілі, які зараз не мають що одітися і не мають куска хліба. Так поверніться, будь ласка, на це до тих людей і довкола себе. І довкола себе. І я вас дуже прошу, є скринька Червоного Хреста, які ці гроші і збір будуть роздані і куплені для одиноких, перестарілих, інвалідів, війни і праці, а також дітям, інвалідам, які зараз у нас в будинках. Собі ніхто ці гроші не бере, і держава теж ні. У нас віддані стільки, вартістю по 30 копійок оці квітки, які ви берете і самі получаєте. Всі ці гроші йдуть на допомогу з самого початку Червоного Хреста і до послідного. Так що будьте милосердні, поверніться лицем до людей. Дякую за увагу. Шановна громада, перше ніж почати свій виступ, дозвольте мені від імені товариства подякувати Саші Вовкому і всьому населенню російському, яке в нас проживає, за цю солідарність, яку сьогодні підтримали на цьому мітингу. Такого народу, який би стільки горя переніс, принижень, бід, скільки випало його на долю нашого українського народу. Нас різали, палили живцем, нам забороняли говорити рідною мовою і сповідувати віру наших батьків. Нас зраджували, нас продавали наші старші брати, нам нав'язували чужих пророків, які говорили від нашого імені, гидуючи нашою мовою, відпустили усіх з царського ярма. І поляків, і фінів, а українцям знову наступили на горло. І погнали в нову радянську сім'ю народів, щоб заморити штучним голодом, знищити у концтаборах та збавити мови у химерній новій історичній спільності людей. Ми вижили, хай скрикочуть зубами наші вороги. Зараз є багато некликів на народний рух України і на наше товариство. Нам говорять, що ми являємось агенти західних спецслужб. Але мені здається, що якби дали завдання цим агентам розпалити міжнаціональну ворожнечу, то, напевно, ніхто би краще не справився так, як справляються з цим наші Єльченки, Кравченки і Щербицькі. Шановна громада, сьогодні наша економіка переживає тяжкий час. Ми ж бачимо, страхують шахтарів в Кузбасі, в Донбасі. І не видно в Червонограді, і не видно покращення, щось на краще. Йдуть тільки гарні слова. Гарно говорять наші номенклатурні депутати франківські і наші партійні апарати, а все лишається на місці. Я як робітник прогодував би, щоб наш проєкт резолюції нашого мітингу були внесені деякі пункти такі. Перше. Скасувати остогірну народу і номенклатуру, оте нове дворянство, куди потрапивши раз по блату чи по анкеті, людина залишається до пенсії у списку керівників і керує. Завалив один завод чи когось, перекинуть інший, а якщо зовсім тупий, то поставлять керувати культурою або профспілками. Вважає Борис Єльцин,
вважає Борис Єльцин, закинув народ за 72 роки монопольної влади, коштувала народам занадто багато крові. Щоб нікому не кортіло повернути назад колесо історії, пропоную визнати діяльність ВКПБ в кінці 20-х і на початку 50-х років як злочин проти народів СССР, а діяльність НКВС і МВС як злодіяння проти людства і судити їх причетним до тих злочинів без терміну давності. Ми шукаємо злочинців за морями, за океанами, які співпрацювали з фашистами. Але рядом з нами ходять з повними грудьми орденівки, які дійсно приймали участь у цих злодіяннях. Так. На їх совісті мільйони громадян. Ті, хто мордував людей, заганяв їх у колгосп, останню картоплину віднімав від дитини. Знищували цілі села, кидали за колючий дріт цвіт нашої інтелігенції. Четверте, я не проти партії, але підтримую Єльцина, що влада повинна перейти до органів, обраних народом. А партія має діяти в межах закону і звітувати перед ним. І ще хочу сказати, якщо скасувати спецкорито, то в партії залишаться тільки ті, хто повинен залишитися, справжні комуністи. Решта сміття відпаде від партії, то не тому ж зараз не поспішають скасувати це корито. Може наш Івано-Франківський партапарат подасть приклад, відмовиться сам від системи незаконних і аморальних спецпіл. Шановна громада, я часто думаю, що ніхто в нашій країні не може бути впевнений у завтрашньому дні. Ми не знаємо, що завтра стане дефіцитом на прилавках, що зникне зовсім, чому такі провали в сільському господарстві і промисловості. Невже весь народ не робить і п'яниці? Невже природних ресурсів нам не вистачає? Чи розумних людей бракло в державі? Чому нас випередили всі, хто тільки не хотів? Який вихід з цього становища? І відповідь знаходжу тільки одна. Вся справа в управлінському апараті, у політичній структурі суспільства. Їх треба міняти. Що не говорили б поважні доценти, депутати, секретарі, я простий робітник вважаю. Ті, хто не годен дати раду керівництву країною, повинні поступитись. Дати місце тим, хто зможе реально покращити наше життя. Партійно-бюрократичний апарат себе вичерпав. Навіть якщо і кращі представники його, їх дуже мало у нас, хочуть щось змінити, то основна маса номенклатури – це самовдоволені, ситі, тупі чиновники. Якщо хтось не згідний зі мною, будь ласка, скажіть. У нас на Україні, на мою думку, слід негайно витрути на колгоспну пенсію головного апостола застою брежнівського генерала-губернатора Щербинського і його команди. Покладемо на Народний рух України за перебудову. І тому закликаю вас, вступайте в цей Народний рух. Також мені хотілося, щоб проєкт резолюції нашого мітингу було внесено такий пункт, що негайно заборонити цькування католицької церкви. Вся віра повинна бути вільна, як людина хоче вірити, вона повинна вірити спільно. Михайло Маркович, стопор виробничного об'єднання «Карпат Красмаш». Дозвольте. Шановні івано-франківці, дорогі гості нашого міста. Дорогі гості нашого міста. Тема нашої розмови сьогоднішньої дуже важлива. Народ і перебудова, вся влада разом. Хоча за останні 4 роки, який час проходить наша перебудова, ми переконалися, що неважливих тем нема. В кожному галузі виробництва, в кожній сфері нашого життя за ці 4 роки ми знайшли стільки недоліків, що самі оторопіли від них. Но сам підхід до цих недоліків, ми чомусь їх намагалися знайти один поперед другого, в
хто скоріше, хто найбільше найде. Час дивувати вже пройшов. Зараз наступив якийсь дивний час, коли ми починаємо цими недоліками милуватися. Рад кричимо на весь світ, ой, які ми бідні, нещасні, і нічого практично не прикладаємо для того, щоб за ці 4 роки зробити якісь реальні зрушення для покращення нашого життя. Звичайно, щоб щось сказати, треба мати голові. Щоб щось зробити, треба, наверное, голові мати трохи більше і вміти щось зробити руками. Тому, наверное, у нас собою такий розрив між словом і ділом. Нас деякий час навіть таке відношення дійшло, що хтось до нас прийде, для нас все зробить, і ми на кінець будемо мати той високий рівень життя, якого ми так всі страшенно бажаємо. Ні, товариші, ніхто не прийде, не зробить. Треба нам своїм робити для себе те, чого ми хочемо. В цьому відношенні я хотів би сказати таке зауваження. Пам'ятаєте, в березні місяці ми на кінець дочекалися нашого центрального ринку, так? Відкрили його помпезно деякі віри, значить, а то всю навколишню територію, зупинку, лишили в такому стані, наверно, для того, щоб підкреслити, наскільки цей наш ринок красивий. Зараз створена така обстановка, що ті, хто користується міським транспортом, наверно, лише задіною групою, щоб мав можливість і полюбуватися цим ринком, і їде оці нещасні 100 метрів буквально 2 години. Товариші, почекайте! Товариші, оце поведінка наша і на мітингу. І це події, що проходять в країні, мене переконують якраз в тому, що так Дарвін, створюючи свою теорію винів, мав дуже велику рацію, коли говорив, звідки пішла людина. Ви подивіться, що ми робимо. В одному місці роблять мітинги. Ми все проведемо, пікети організуємо, себе. Тоже таке зробимо. Страйки роблять в другому місці. Давай ми все організуємо. Нас тут є досить багато гарячих олівників. Зразу зробимо. Я хочу, щоб ми працювали. Товариші, воздух нашого мітингу прийде, що нам потрібно все-таки дійсно для того, щоб відбувало нас ради народних депутатів. Тут потрібно лише одне, треба мати такий закон, щоб кожна робоча людина могла дійсно народити свої гроші. І комфортно у її праці була заховати, що кожна в домі повертати. Шановна громада, ще раз закликаємо вас. Скоро наші ніжки будуть ходити. Дати можливість висловити на які погляди, з якими ви не згідні. Зараз слово надається Петру Марусику, Івано-Франківська Києва ОГС. Шановна громада. Переверні годину. Учасник. Ходіло. Будьте добрі, дайте мені дивитися. Я представник радіо і телебачення. Ви знаєте, що вірніше українські і гетьманські спілці з самого початку її життя приклеїли ярлик націоналізму. Та справа стоїть трошки інакше. Я хотів би вас просто кількома словами познайомити, що ми, хто ми і для чого ми. Значить, українська гетьманська спілка – це колишня українська гетьманська група, керівники, засновники якої були репресовані, багато із них повернулися, але багато і не повернулися. Ви знаєте такого прекрасного поета, як Василь Стус, який 4 роки тому помер у таборі.
щоб ви знали, що наша програма сама мирна програма. І що ми не переслідуємо ніякого екстремізму, як це нам пришивають. Тому що сам Кравчук, ви пам'ятаєте, коли він вів дискусію із Драчем і іншими, то він розмахував нашим першим номером газети «Голос Відродження» і говорив, ось хто, у кого лікті гострі, так ми боїмося, що він, що оці ПНРУ проб'ються до керма. Ми не за те, щоб пробитися до керма, ми за те, щоб всі, весь наш народ єдиним фронтом пішли в наступ проти бюрократії. Отже, якщо скорочено нашу програму, можна викласти так. УАЕС підтримує ідею суверенітету радянських республік, саме суверенітету, якого ми іще не знаємо. УАЕС виступає за відновлення української державності, за гідне суверенної держави представництво України на міжнародній арені. Бо досі вона, ви знаєте, яке її обличчя там. За вільність сумління, перегляд карного законодавства, скорочення армії до розумних меж, за створення вільних і незалежних від держави профспілок, за проведення з усіх питань важливих державного будівництва загальнонародних референдумів. Якщо вже я сказав про створення незалежних профспілок, так ви вже знаєте, напевно, що страйкують зараз гірники Львівсько-Волинського басейну і що вони якраз проголошують таку незалежну профспілку. Я би хотів від імені вас перервати трохи свій виступ і сказати, передати їм вітання, сказати, що ми разом з ними, страйкуючими гірниками. УАЕС вимагає надання українській мові в Україні статусу державної, негайного припинення екологічного геноциду проти України. УАЕС вважає, що справжнім господарем природних багатств і ресурсів України повинен бути український народ, що держава повинна свято виконувати право кожної людини на вільний вибір місця проживання. УАЕС підкреслює, що сучасні конституції УРСР і СРСР є спрямованими проти народовладдя. Підкреслює, що про необхідність скасування в суспільстві всіх номенклатурних привілеїв, розробки системи соцзабезпечення на справедливих підставах. УАЕС ставитиме питання стосовно українського громадянства. Отже, якщо ми з вами організуємо, а я думаю, що ми вже його організували, Народний рух України за перебудову, то ми зможемо поставити такі ж питання, які поставили народи прибалтійських республік і про громадянство, і про мову, і про суверенність. УАЕС ставитиме також питання стосовно передачі фактичної влади в республіці в руки обраних демократичним шляхом рад. Ви знаєте, яким шляхом досі обиралися ради і яким були обрані, скажімо, на останніх виборах. Так от ми за те, щоб дійсно влада належала радам народних депутатів, щоб ради були народними, а не рада тільки для паради. УАЕС відстоюватиме права віруючих, зокрема право на існування українських церков, української католицької церкви та української автокефальної православної церкви. УАЕС
буде боротися за права, вірніше бореться за права національних меншостей, які проживають на Україні. Росіяни, євреї, поляки, білоруси, угорці, гагаузи і інші повинні мати можливість створювати власні культурно-національні центри, рідномовні школи, газети, журнали, театри, телебачення, радіомовлення тощо. ОГЕС прагне до культурної спілки з українцями не в Україні сущі. Піддає критиці політику штучного перемішування населення Союзу, яка ведеться, зокрема, урядом СРСР з метою русифікації національних меншостей. Ось це коротко, оскільки брак часу, наша програма. Скажіть, чи є в цій програмі щось таке, що не влаштовує наш народ? Або інші національні меншості, на які проживають в нашій республіці? Від імені нашої обласної філії Української Гельсінської спілки я закликаю вас усіх об'єднуватися в єдиний фронт, в єдиний рух України за перебудову і робити це уже сьогодні, бо завтра, якщо ми це не зробимо, історія нам не пробачить і не пробачить нам наші нащадки. Дякую за увагу. Слово має закордонник Фома Федорович, колишній в'язень концтабору Бухенвальд. Дорогі друзі, з наших колишніх в'язнів фашистських прапорів ще виступав Духу. Сьогодні ми ще прийшли понад 30 чоловік. Сьогодні ми прийшли сюди понад 30 чоловік. Я вас прошу не свистати мені, не кричати, я вам розповім дещо з історії. Розповім про ті жахливості фашизму, які довелося мені і моїм товаришам перенести воєнні роки. Сталінські часи! Що я скажу? Ви що знаєте нас? Дорогі товариші! Будучи в концтаборі Бухенвальд, і в інших фашистських концтаборах, я і всі наші товариші носили отакий знак «Червоний трикутник» з літерою латинською «Р». Не було тоді українці. Це всі, хто був в фашистських концтаборах, були росіянами. І разом з усіма грузинами, з білорусами, з росіянами, з іншими народами нашої європейської країни, середньоазіатських республік, ми боролися тоді проти фашизму. Загинуло, ви знаєте, в фашистських концтаборах мільйони людей. Залишилося дуже мало живих, дуже мало живих. Дуже дуже маленькі, де була створена, хочу сказати, не буду пропагувати, я безпартійний, комуністами різних країн, німецькими, французькими, радянськими, дуже міцна підпільна організація. Очевидно, ви знаєте, що 11 квітня сталося там повстання, і дякуючи цьому нас 21 тисяча залишилося живих людей різних національностей. В тому числі з Радянського Союзу 4380 чоловік. Хочу сказати, що ми всі радянські люди разом з тими, хто був поневолений конфабрат з німцями, французами, поляками, йшли рука в руку, річ, обліч, не знаючи мови один одного, але йшли до боротьби проти фашизму. Хочу сказати, що з тих 4380 чоловік, які залишилися наших радянських товаришів, живими після повстання в Бухенвальді, зараз є живих всього понад 475 чоловік, що залишилося тих всіх. Оскільки ви кричали тут і говорили про сталінські репресії, ви знаєте, товариші, що багато з тих, хто був фашистських концтаборах, опинилися і після 45-го року і загинули також
мог був такий час і загинули табора в Сибіру. Мої товариші 14 чоловік, які я їхав додому, вони загинули, я їх не могли розкошу дня. Відно їх пам'ять, це були підпільники, повстанці, як це договорилося, що всі ті, хто був за радянську владу, гинули також. Ну що ми зробимо? Це історичний факт, нічого не зробимо. Це історичний факт. Ми повинні увічнити їх пам'ять. І тому я закликаю товариство меморіал, щоб були враховані і в'язні фашистських протоборів, і ті, хто загинув з наших товаришів і після закінчення війни. Що хочу ще сказати, товариші? Перебудова – це справа наших рук. Ніхто нам не прийде робити перебудову. Ніхто нам не прийде забезпечувати нас і одягом, і продуктами харчування, і всім іншим. Тільки ми своїми власними руками, всі народи, які живуть на Україні, ми не повинні встановлювати якусь національну ворожнечу, а всі спільно. Ми всі, каже, є слов'яни, і всі повинні спільним одним боком вести перебудову. Дякую за увагу, я просив вас не спостати, мені товариші, я просив вас мені не спостати, і ми обрали вас. І ще хочу вам сказати, що всі виступаючі, ніхто не сказав про в'язнення фашистських протоборів. Нас небагато залишилось по області, 46 місяців. Мало ви ще знаєте, то прошу також враховувати, що ми є, що ми є, і поважати нас, і також завжди і писати, і говорити. Дякую за вас. Запитайте на виступ Олексій Стрічко, голова Українського християнського демократичного фронту. Слава Україні! Короткі ні по темі. Я тільки вчора вийшов з тюрми, не мав можливості записатися, але мені дали слово це. Я хочу вам сказати таке, що раз, коли тут виступав росіянин, виступав за прапори, правильно, але я вчора вийшов з тюрми і прочитав в газетах, зразу в суботніх газетах, на нас, на папки, що ми сіємо міжнаціональну ворожнечу, того, що ми з Біговиська під цими жовтими прапорами збираємо Український християнсько-демократичний фронт. Я хочу сказати, що не ми сіємо ворожнечу, а тільки пан бюрократія росіян, і нас нема чого ділити. Ми були під час з'їзду в Москві, демонстрували з цими жовтими прапорами під готелем Москва, де були депутати, були на всіх мітингах московських. І росіяни, які виходили на мітинги з своїми триколірними прапорами, вітали нас оплесками, коли ми приходили з цими жовтими прапорами. Так, це короткий такий виступ, бо тут було згадано за прапори. Що я хочу сказати, хто сіє міжнаціональну ворожнечу. Тому що нас садять в тюрми, нас звинувачують саме в тому. Тепер, раз проходить мітинг під гаслом «Вся влада рада», то я хочу сказати, що тільки при активній політичній активності великій ми доб'ємося того, що в нас не були сфальсифіковані другі вибори, як були сфальсифіковані перші. А на кінець ми виставимо своїх кандидатів. І в цьому, наприклад, є в Москві не просто велика політична активність, а надзвичайно велика. Ми самі бачили, який депутатський корпус від них був представлений. Є у нас приклади навіть такі, можна взяти з Львівської області окремі. Там вже рік діє і активно українська гейсінська спілка, яка заставила владу все-таки рахуватись думкою народу дечому. І коли там висували братуня, так само, як у нас Степана Пушика хотіли висувати, влада не давала висувати, то робітники страйкували на заводах, друга зміна не приступала до роботи, перша не виходила за межі заводу, поки не приїжджала так і окружна комісія, і братуня не реєструвала. Це вам методи боротьби, коли ваших кандидатів, то Степана Пушика, чи когось з Народного руху, чи з нашого фронту, наприклад, чи з гейсінської спілки української, не будуть допускати до депутатства. Тепер, ці мають віде, що страйки шахтарів показали, яка велика сила є народ.
Тепер я ще хочу сказати, що оскільки вони, наприклад, заявляють ці депутати, що вони, мов, дійсно народні, що ці вибори не були сфальсифіковані, ми маємо можливість доказати це. Депутат, це має бути влада в їхніх руках, вони кажуть. Депутат має бути представник народу. І ми зараз проголосуємо і піднімемо всі руки, дамо наказ депутатам, що до наступних зелених свят на могилах українських січових стрільців Законної армії, Законної республіки української, які боролись проти окупантів за нашу свободу, щоб там стояв до наступних зелених свят меморіал. Пам'ятник. Хто за то прошу підняти на голови? Тож, хай депутати бачать волю народу. Хай бачать, якщо вони виправлять це антинародні депутати, відкликати їх, бойкотувати. А де вони ті депутати? Дуже багато тем, бо оскільки час підтискає, то я буду коротко по всіх тих полізних питаннях. Щодо екології хочу сказати, земля наша в дуже тяжкому стані, надзвичайно тяжкому. І коли ми не дамо зрозуміти тим, хто отруює нашу землю, що отруювати нашу землю, що земля для нас є свята, це наша українська земля, вона свята. Коли мати привезла з кусочок тієї землі торбинку туди в Канаду, то всі йшли і цілували ту землю. І ми її цілуємо, вона свята для нас. І хто трує ту нашу землю, на якій ми живемо, це все то, що плює на нашу матір. Екологічне законодавство повинне бути законодавство на рівні того, прийматись найсуворіші міри, як за святотатство, за отруєння нашої землі, нашого середовища. Того, що в нас були три етапи винищення українського народу. Перший етап – наш український народ хотіли знищити, і є ще сили, які хочуть винищити нас, щоб ми зникли взагалі з лиця землі. Перший етап – це геноцид, масові вбивства, терор, виморено 7 мільйонів голоду. Другий етап – це етноцид, тобто український народ знищували етнічно, закривали наші школи, закривали наші вузи, все, не давали нам дихати, перекривали нашій культурі кислород, скільки інтелігенції по тюрмах було. Третій етап – це екоцид почався, тобто наше середовище, в якому ми живемо і родяться наші діти знищують. Через 4 покоління, так життя в таких умовах, не зникнення нація. Коротенько ще тільки скажу, що всі ми з діда-прадіда, греко-католики, і чому нам не дають свої віри і своєї церкви? І виходить представник чужої нам церкви, яка позабирала в нас усі храми і говорить тут, давайте будемо діяти в межах любові. Це все рівно, щоб зайшов хтось до мене у хату, вигнав мене з неї і казав, давайте любитися, я живу на вулиці, а не моєї хати. Бази, завод по збагаченню урану, будують сховища для ядерних відходів. Доки наша область не позбавиться статусу закритої зони, доки ми будемо жити в тому кутні ядерних відходів, різного бруду і сміття. Хто за те, щоб нашій області надати статус відкритої зони і статус безядерної зони? Ця все пропозиція є занести в резолюцію мітингу. Це мене ще одне питання, що дійсно тут як сказали, що історія дає нам шанс. Дотепер
ми не нас звинувачують, що ми сіє між національною ворожнечою. Ні, саме наші групи якраз, українська гейсінська, християнсько-демократичний фронт, народний рух, це інтернаціоналісти. Наші прапори в Естонії наладжено масовий випуск синьо-жовтих прапорців. Прибалтика робить нам значки. Народний нас підтримує. Дає нам шанс, бо тепер ми існували окремими групами, окремими фронтами, все, що місто і створював. Тепер, але, як казав Єльцин в інтерв'ю, написаному в аргументах і фактах, ситуація наближається до передреволюційної, коли в нас не буде на Україні єдиної всенародної могутньої організації, ми й далі лишимось придатком рабом. Кого тільки, хто сюди тільки не прийде на нашу землю. Будемо єднатися на Прибалтику, будемо єднатися на своє минуле, на свою історію. Всі тоді під егідою об'єднаємось народного руху. Тільки одне хочу сказати, що в народного руху є проєкт програми, і всі не надіємо, що цей пункт такий під тиском політбюро був включений, пункт про керівну роль КПРС, звідти буде виключений. Цей мітинг доказує, що КПРС не є ніякою керівною силою. І статтю цю з Конституції було викинуто. Всі виступи це на цьому мітингу підтверджують. І народний рух не зможе залишити цей пункт у своєму програмі вже прийнятій. Така програма буде сприйнятима. Я закінчую дійсно свій виступ. Хочу ще подякувати івано-франківцям за те, що 18 червня, коли я сидів у тюрмі, вони так відстоювали і домагалися свободи. Слава Україні! Сьогоднішнього дня і для що на перспективу. Сьогодні багато говорили про екологію. Я рахую, що треба ставити далі розвиток структури промисловості під контроль громадськості. Напевно, ми допустилися якоїсь помилки в минулому, організувавши виробництво в місті ті, які без яких можна було і обійтись. Тому сьогодні на цих підприємствах працює десятки тисяч людей і перебудовуватись треба по колу. Приймати ми, промисловики, повинні серйозні міри для покращення екологічної обстановки в нашому місті. І інше питання. Соціальний розвиток нашого міста. Я хочу вам сказати, що підприємства приймають посильну участь в цьому питанні. Тільки наше підприємство за 4 роки, з 87 по 90 рік, внесе незапланованих коштів коло 4 мільйонів карбованців по цьому питанню. І це, напевне, все-таки недостатньо. Можна і більше. Проте треба рішити питання, звільнити нас від тягаря, нормативних відрахувань по прибуткам. Сьогодні 50% наших прибутків ми віддаємо міністерству і державний бюджет. І лише 2% віддаємо місцевий бюджет. Очевидно, міській раді, обласній раді треба поставити серйозну вимогу до того, щоб більше податків, не відрахувань по нормативам, а податки ми повинні сплачувати, залишалося в нашому місці. А питання багато по медицині, по освіті, по комунальному господарству, по шляхам і так далі. Я думаю, що це треба прискорити. Ми, виробництва, заводи, фабрики повинні працювати все-таки рентабельно, щоб у нас було більше грошей. І на закінчення, я рахую, що такі питання, як дисципліни, організації, порядку в нашому місті залежать
від нас всіх. Альтернативи тут немає. Ми у себе на підприємстві підтримуємо товариство української мови. Дякую за терпіння, товариші. Шановна громада, записалося виступити дуже багато людей. Тільки у мене тут зараз 12 записок, бажаючих виступити. Значить, нам необхідно якось виходити з цього становища, тому що за 2 години виступило фактично тільки 7 ораторів підготованих товариством. Отже, пропозиція така, або дотримуватися регламенту дуже строго, або звернутися до керівництва з проханням продовжити мітинг. Ми надаємо слово Антону Леонідовичу Пуцьку, відповідальному секретарю товариства української мови. Прохання дотримуватися вам. На початку було слово, і слово було у Бога, і Бог був слово. Цими словами починається Євангеліє від Іоанна. Якщо слово – це Бог, а Бог – це правда, добро і спасіння, то єдиною правдою, єдиним добром і єдиним спасінням для нашого українського народу є слово, тобто наша рідна українська мова. Що нам є за народ, що не можемо відстояти своєї мови, історії, релігії, культури, традиції? А ми опинилися сьогодні на межі катастрофи, втрачаємо мову. Нам сфальсифікували історію, зруйнували культуру, спотворили традиції, позбавили нас релігії, намагаються розпрощити нас на час від простої єразії і перетворити в безвольного, запекослушного раба. Без мови, історії, релігії і традицій, культури ми перетворюємося в НАТО, а НАТО нічого творити не може, може тільки руйнувати. Та ж ми, 50-мільйонний народ, який проживає у центрі Європи, ми член Організації Об'єднаних Націй, а дожились до чого? Дожились до межі. А може ми не народ? А може не НАТО? Який знає і хоче тільки смачно їсти і м'яко спати? Говоря, виступаючись на сьогоднішній день, основним питанням є продовольче питання, екологічне питання. Про продовольче питання я скажу, що це неправда. Хто з нас голодний? Основне на сьогоднішній день питання – це питання духовне, питання нашого духовного життя. Нас обікрали, нас з'їли, нас зруйнували. Ми штука було знищити нашого селянина, якого нам на сьогоднішній день так треба. Не штука було вирішити нашої інтелігенції, якої на сьогодні практично майже нема. Нас обзивали прошарком, гнилою. І далі намагаються вбити клин між селянством і робітниками, і нами, інтелігентами. Де наша стара інтелігенція? А інтелігенція – це розум народу. Вона зацькована, залякана, обіздуховлена, обдерта з загальнолюдських і національних почуттів, позбавлена благотворного впливу світової культури, перетворена в воздушний адміністративний апарат. Інтелігент – це не той, хто носить білу сорочку і краватку, чи на фіолетово намалював нігті. Інтелігент – це той, хто переживає за волю народу, хто душею горить, а тілом страдає. Інтелігент – це той, кого сон не бере. Інтелігент – це той, який бачить і розуміє той стан, в якому опинився наш український народ. І незалежно від того, яка в нього освіта, незалежно від того, чим він працює, чи він працює у конторі, чи він працює у колгоспі, чи на виробництві. Інтелігент – це інтелігент духа. А то
розкішному кабінеті і намагається зупинити процес прозріння, не допустити до відродження українського народу з його мовою, культурою, традиціями, трудолюбієм його, це не інтелігент, це не патріот, це кар'єрист, що пристосувався до коріта і нічим, і ніщо його не цікавить при власній вигоді. Ще не донедавна певні класи російського народу лектували російською мовою, а говорили по-французьки, по-англійськи, по-німецьки, і не були на сьогоднішній день. Народ викинув їх на смітник історії. І тих, хто цурається рідної, батьківської, української мови, народ також викине, як не потріб. Український інтелігенте, проснись, позбудься рабського страху, не цурайся своєї рідної, батьківської мови, плекай її, передавай її своїм дітям і внукам. Український інтелігенте, скажи, сьогодні даруй нещасну батьківщину, що був я досі блудним сином. Я буду твій. Клянуся, мамо, клянуся тисячами ран і горем, що знесла ти, клянуся мріями твоїми про світлий час крилатий твій. Український інтелігенте, проснись, прийми словами великого українського інтелігента Івана Яковича Франка. Народи мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжі людським презирством і безпруком вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізних палитиме заснути я не можу. Невже ж тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безпровізних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облуплива покірність, усяку озграбою розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб вигнуло твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі опілюючи душу і тіло? Задарма край твій весь пролитий кров'ю борців твоїх? О, ні! Не самі сльози і зітхання тобі судилищ, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. На сьогоднішній день дивує мене, чому на сьогоднішньому мітингу і голова міської ради, і Ірина Мінчук, професор інституту, говорить про хліб, про екологію, а про той стан, в якому опинився наш український народ, про те, що нам грозить перестати існувати, що ми перестанемо бути народом, ми перетворюємося в тупу, яка схоче тільки хліба і видовищ. Ми взялись за святу справу, ми взялись за відродження народу. Так чому ми, горстка, невелика, ентузіастів боремось, чому по сьогоднішній день ні в одній державній організації міської конформу не створено товариство української мови? Чому? Ганьба! Вступайте у члени товариства української мови. Підтримуйте українську мову, бо тільки мова вона може нас спасти. Дякую за увагу. Слово має Мішник Рубін Мойсеєвич, голова правління Єврейського товариства імені Шолом Алейхема. Шолом, друзі, прошу виступити до кінця. Дорогі друзі, я дуже добре розумію українську мову,
розмовляю, але я 38 років працював в російській школі і розмовляв з учнями на російській мові. Я можу з вами говорити на язикі народу, який дав віру, Біблію, Євангелію, на язикі великих мислителів, но вы меня не поймете. Я бы мог с вами говорить на еврейском языке. Поэтому я прошу вас выслушать меня на языке межнациональных отношений наших, на русском языке. Дорогие товарищи, я прошу вас внимательно послушать. Слева район озера, справа военный городок. Сотни тысяч бедных людей лежат на этой прикарпатской земле. Прошу вас почтить память молчания. Спасибо, товарищ. Я бы об этом бы не сказал бы, если бы у нас в стране все было в порядке в межнациональных отношениях. Не могу представить, не в силах понять, как так руку на брата соседа поднять. Обидно за вас, Ереван и Баку. Мы ведь вместе служили в армейском полку. Мы рядом стояли в солдатском строю, сыновьям завещали во дружбу свою. Неужели все это можно забыть и продать? Я прошу вас, я молю вас, разум не искать. Я прошу, одумайтесь, братья, друзья, миллионы семей, мы вместе семья. Так нам ее рушить, идти в тупику. Не больно за вас, Ереван и Баку. Еще сейчас я написал стихотворение. Узбекский, древний, мудрый народ, ты славен, трудолюбив и горд. Известны чтимы сыновья твои, Тимур Велик и Наваи. Ты славен гостеприимством своим, в беде не раз помогал другим. Не забыть, как в годы тяжелейшей войны, обездоленных и замученных приютил ты. И что же случилось с тобою теперь? Проявил свой нрав, как дикий зверь. Но это не ты, наш друг и брат. Это бушует озлобленный враг. Он не приемлет перестройки дух и близость многонациональных душ. И бесится поголтелый экстремист, потом взяточный националист. Но верим, найдешь ты достаточно сил, чтобы отводить, остановить недругов пыл и доброе имя народа вернуть. Не дать себя в верной дороге свернуть. Дорогие друзья, я бы акцентировал это, если бы у нас, в нашей области, все было бы хорошо. Я вас умоляю, я вас прошу, не подавайтесь тут товарищам Новгорода, не подавайтесь вот этим таким ненужным таким призывам и так далее. Мы же братья, мы же друзья. Мы хотим одно. Ничего нет у вас, товарищи. Вот тут товарищи говорят справа, что ничего такого нет. Нету. С удовольствием, я бы этого хотел. Я этого и прошу, товарищи. Товарищи, что сейчас у нас разговор идет о том, кому власть. Да, народу, фронту, партии, совету. Власть должна принадлежать разумному, компетентному, знающему человеку. Тогда мы не будем поворачивать и разворачивать. Тогда не будем строить и ломать. Вот, внимание, вот Федор, хирург Федор взял в свои руки 1352 гектара земли и 800 коров. Раньше доярка получала 220 рублей. Получалось рубля 18 копеек.
будет выполнено. Спасибо за внимание. Бурев має відповідальність людей. Шановна громада, дорогі івано-франківці, я маю хворе горло, тому буду говорити без патенту. Я хочу сказати про деякі такі наші кричущі справи і дати, спробувати дати загальну оцінку політичної ситуації, яка є в нашій країні і взагалі на Україні. Тут були такі думки, ось давайте працювати, годі говорити, багато говоримо, давайте почнемо працювати. Я за те, щоб працювати, але що треба мати під працею? Якщо ми навіть 10 норм будемо виконувати за зміну, якщо ми навіть мільйон на мільйон раціоналізації всякої дамо, все це буде падати в болото централізму і імперіалізму і ніколи не дасть ніякого позитивного ефекту. Про що ходить? Про те, що треба починати з демонтажу існуючої політичної системи і до створення зовсім іншої. Сьогодні справді багато говорять, але говорять і на мітингах. Наскільки я розумію, це сьогодні перший незалежний мітинг в Івано-Франківську. Я був тут у вас взимку на мітингу, який був, я вважаю, ганебним, не тому, що мені слова на ньому не дали, а тому, що це був мітинг приручений. Сьогодні ми говоримо вперше на неприрученому місці мітингу Івано-Франківську. Давайте будемо називати його більш для нас, більш своїм словом, віче, народне віче. Сьогодні, очевидно, і не прозвучать якісь конструктивні такі дуже думки, тому що сьогодні вперше ви хочете виговоритися, можливо, і виключитися. Я думаю, що влада піде на зустріч, тому що голос народу треба слухати, будуть ще мітинги, не тільки як була вода, ще будуть мітинги, на яких будуть якісь конструктивні речі. Але вертаюся до того питання, з якого я почав, до демонтажу політичної системи. Хто ж говорить, ми на мітингах, чи влада нас заколисує словами? Зверніть увагу навіть на наш такий, здавалося б, гарний з'їзд народних депутатів. Але що це було? Це було велике шоу, це була всенародна говорильня на показ перед цим світом. Дивіться, які ми демократичні. Що ми маємо поки що конкретно з того всього? Ми маємо реакційні укази про мітинги і демонстрації. Ми маємо реакційний указ про державні злочини, ми маємо реакційний закон про виборчу систему. До речі, українські владці хочуть такий самий закон запровадити на Україні. Отже, треба починати з всенародної активності. І тому, для того, щоб тиснути на цю партійну бюрократію, яка нас хоче заколисати словами. І ось саме такою формою піднесення всенародної активності, саме такою формою об'єднання всіх нас і є Народний рух України за перебудову. Народний рух України за перебудову, я його не ідеалізую. Програма цього народного руху нас, наприклад, українську гельсінську спілку, далеко не всім влаштовує. Там компромісна програма, яка була змінена під тиском, під таким шаленим тиском партійних бюрократів, всіх отих Кравчуків і їжа з ними. Але нам потрібно, там, наприклад, є такий одіозний пункт, як визнання керівної ролі комуністичної партії. Цікаво, як рух збирається, чи ініціатори руху під керівництвом комуністичної партії, тобто Щербицького, перебудовувати Щербицького. Зараз вони підготовили в Києві ще один проект руху, ще більш ліберальний, ще більш поверхований. Але справа не в програмах. Справа не в партійцях. Рух дає нам можливість об'єднання. Буде рух, там ми вже будемо говорити, яка його програма і як і куди їм рухатися. Нам треба бути всім разом. І на цьому, і з цієї точки зору, ми цілком вітаємо і підтримуємо саму форму Народного руху України за перебудову. І входимо в нього не як організація, бо ми Українська Гельсінська спілка створили програму Народного руху за рік до постання Народного руху. Ми раніше, ніж Прибалтійські фронти, ми раніше, ніж Естонський Народний фронт, ніж Саюдас, влітку минулого року запропонували народові програму національної перебудови і національного порятунку. Ми вважаємо, що тільки тоді, коли на українській землі
повноправним господарем буде український народ, тільки тоді здійсняться всі наші заповітні мрії. Ми вважаємо, що якщо влада не піде на поступки, якщо політична система не буде змінена, ми повинні ставити питання широко. Ми повинні, пройшовши, випробувавши зі спроби, поставити питання навіть про конституційне, поставити питання про вихід з Радянського Союзу і створення самостійної української держави. Чи якщо нас примусять до цього, не на шкоду міжнаціональним взаєминам. Ми нікого не хочемо виганяти з України. До речі, оце гасло, яке тут зараз висить, геть окупантів з України. Я до нього ставлюся подвійно. Треба уточнити, хто є окупанти. Хто є окупанти? Я вважаю, якщо розуміти під окупантами цю московську центральну владу, московських емісарів, які нав'язують нам свої порядки, свої, це окупанти. Якщо розуміти отих майже 60 міністерств всесоюзних, які повісили нам на голову, а нам не потрібне ні одне міністерство, нам потрібне щось типу радаргоспів, нам потрібне широке самоврядування, нам не потрібні московські відомства. Якщо їх розуміти, це окупанти. Якщо розуміти, отих, розумієте, начальничків, які нам присилають порядку обміну досвідом, приїжджають нас сюди вчити, от, ніби на своїх бюрократів мало, то ці окупанти... Таких окупантів справді геть з України. Але якщо розуміти отого хлопця, який підходить до мене у Львові і каже, що це там за чутки такі йдуть, я тут народився, я росіянин, я тут народився, в мене жінка українська, говорю, я не українською мовою, до речі. От, то що мене будуть тут цьому гаїт мені влаштовувати? Кажу, я хто це тобі таке сказав? Це ті провокації, які поширює КГБ, яке поширює партбюрократія, щоб розсварити нас. І в нашій незалежній Україні, чи об'єднані з іншими народами, якимись там узами конфедерації, чи якимись іншими узами, не буде місця між національними розмежами. Кілька чисто таких конструктивних питань. Повинні належати мені, передаю вашу славу Чорноволову. Я 5 хвилин не витримую, мені дозволяє слово Богу. Отже, я хотів би сказати про ті моменти, які нас об'єднують. Нас, українців, є одна дуже погана риса – вбиватися в один одному горло. Ще тільки почався національно-демократичний рух, а я його назву національно-визвольний рух, тому що національно-визвольний рух – це не тільки зброя. Сьогодні не часи зброї, сьогодні часи еволюції, сьогодні часи інших процесів. Так от тільки починається рух такий, зброєю, там де зброя, там де кров, на крові нічого доброго, поки що ще не вродимо на цій землі. Так от там, де починається національно-визвольний рух, там починається якась гризня, взаємні докори, взаємні всякі там, ви розумієте, випади. Нам треба дуже і дуже єднатися. І народний рух дає таку форму. Ось я назву тільки кілька таких моментів, на яких ми можемо сьогодні об'єднатися. Перший момент, я тільки підсумую те, що говорилося. Яким чином нам демонтувати політичну систему? Звичайно, мирним способом конституційним. Поки що такі можливості нам дають вибори. Поки що розуміємо, якщо ми зможемо на виборах вибрати, просунути туди Верховну Раду України чи Союзу, хоч якусь групу незалежних абсолютно депутатів, які будуть виражати наші ми поможемо розбудити український народ. Одна форма. Друга форма. Боротьба всемірного, у нас є товариство української мови, боротьба за надання державного статусу української мови, як єдиної державної, а не так хитродвомовність, яку нам пропонують, і як мови міжнаціональне спілкування на Україну. Третя форма боротьби. Нам сьогодні бюрократія оголосила боротьбу на ґрунті національної символіки. Тут буде ще говорити про символіку, але я скажу, що це наша святиня, ми нею повинні дорожити, і ми поступитися не повинні.
колеги, ти не раз поговорити було. Я, до речі, щойно був тут на Франківщині, в Косівському районі, і я бачу, який шалений обчинок становить бюрократія за впровадження нашої символіки. Там було введено на Івана і потім на Петра і Павла, було введено буквально військове становище. Буквально військове становище, чатували, підняли всі цей партактив і так далі, щоб не допустити якогось там ще щось на той маленький прапорець і біля пам'ятника, як коржу не накинулися, розумієте. Ми цього допустити не повинні. Ми вже дали бій у центрі, у столиці нашого Києва, за мою лінію наші прапори. Ми дали це бій в Полтаві, в Харкові. Де бути на тій символіки, як не тут, у столиці колишній Західній Українській Народній Республіці. Це одне питання, на якому ми можемо дати бій партійній бюрократії. Нам потрібно поставити заслону перед правим екстремізмом. Екстремістами називають нас. Ми нікого не б'ємо, ми нікого ні на кого не нападаємо, ми нікого не ображаємо своїх опонентів. Якщо сьогодні були якісь непотрібні такі випадки, це ми вчимо, це демократія вам у Франківській, цього не повинно бути. Але нас б'ють саперними лопатками в Тбілісі, нас б'ють дубинками в Львові, нас тягнуть за мирні передвиборні, дозволені, зрештою, законом мітинги по 15 тіл, розумієте? Якщо порахувати, скільки відсиділи вже правозахисники, тільки одного Львова у тюрмах по 15 тіл, сумувати це разом, це вже будуть роки, а нам кажуть, що в нас немає політичних репресій. От існує, розгулює, загулює правий екстремізм. Всіми можливими способами треба давати йому бій. Ми вже маємо силу. От приклад. Вчора, наприклад, пікетування і мітинг у Львові такий стихійний біля прокуратури і обіцянка негайно відпустити одного з активістів греко-католицької відправи і мітингу, який був засуджений на 15 днів. Перед цим були ще такі. Ми маємо вже силу. Ми народ. Ще можна назвати багато таких моментів, де можуть об'єднатися всі неформальні товариства. І такі, як Товариство української мови, і такі, як Меморіал, і такі, як Культурно-просвітні товариства типу Руху зі спадщини, і такі, як Українська Гельсінська спілка. Ми сьогодні даємо напрям наша організація. Те, що ми рік тому сприймалося як будь-який, як кожна, який радикалізм, за що нас скували нестримним цькуванням, сьогодні вже повторюють з трибуни деякі офіційні навіть особи. От хтось повинен йти попереду. Ми згодні далі витримувати грим каміння, камінування на себе. Ми підемо вперед і ніколи не поступимося. Але ми треба, щоб за нами йшли всі. Справді, я хочу сказати, заклик до праці був правдивий, але що ви цим розумієте? Кожен повинен розуміти так, як це сказав Іван Франко. Він сказав так, кожен думає, що на тобі мільйони встань стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти ответ. Ми не повинні бути споживачами, не повинні чекати, що зробить рух, що зробить там спілка, що зробить чекти. Від кожного з нас залежить те наше майбутнє. Тому я хочу закінчити іншими словами з цієї самої відозви Івана Франка, виголошений у Львові на століття нової української літератури. Чи не даром світ розцвівся, чи вже буде світ у хліб, чи не даром пробудився український зважвавий рід. Досі нас наруга жерла, далі нас недоля пре, та ми скажемо, ще не вмерла і не вмре. Слава Україні! Верещак, Володя і Олег. Ми зібралися тут, щоб виявити своє відношення до того процесу, який відбувається у нас у великій радянській країні. Я хотів би сказати, тоді виступав Сенцов, я як виборець буду підтримувати. На жаль, як виборець, мені прикро, що сьогодні не чути голосу інших народних депутатів. Хочу сказати, народ за перебудову. Ми сьогодні дуже багато говоримо. Я би хотів внести конкретні пропозиції, оскільки час мітингу підходить до кінця. Перше, один із важливих моментів, який сьогодні прозвучав, найбільше гальмує перебудову бюрократизму. Мені, як комуністу,
прикро, що нас звинувачують у цій бюрократичній системі. І я як комуніст хочу сказати. Я розумію ваші вигуки, свист, оплески, але давайте вислухайте. Як комуністу мені прикро, тому я хочу внести конкретну пропозицію. Провести мітинги, які були б систематичною формою волевиявлення народу в трудящих міста і місяця. Проголосувати, так. Наступний мітинг я пропоную провести під лозунгом «Комуністи за демократизацію проти бюрократизму». Третє. Сьогодні у нас прозвучало на мітингу найболючіше питання. Ви зверніть увагу. Черга на базарі, куди б не пішов, що звучить? Ні за хліб, ні за ковбасу, ні за масло. Чому ми стали заложниками екологічної небезпеки? І я пропоную провести нас іще один мітинг. Екологічний за охорону природи. Дорогі товариші, подумаймо, Карпати, Берлина, яка є легенями України, не тільки Україна, а цілої Європи, і де, будемо говорити, під загрозу знищення. Давайте поставимо питання, що ми відповідаємо і за себе, і за наше майбутнє, і я як комуніст буду на цьому екологічному мітингу виступати першим, щоб не відомства, а ми самі говорили про те, що треба зберегти в природу і для наших нащадків. І ще один мітинг, який я пропоную би провести, це перебудова і наші діти. Я вам скажу відверто, ми, доросле населення, від перебудови особливо багато вже не зможемо одержати. Бо ні хліба, ні м'яса за один день, за один рік відразу 10 разів не збільшиться. А от наші діти, які сидять тут, діти, які будуть жити далі, внуки, щоб вони мали наслідки цієї перебудови. Я би хотів сказати ще одне важливе. Наші діти – це не тільки ті, які сплять у нас вдома. Ви подивіться, хто йде на ринок, хто йде мимо магазину одяг, сидять в прямому розумінні жебраки, жінки, на колінах яких маленькі діти – це теж наші діти. Давайте проявимо милосердя. Давайте скажемо, хіба ми можемо сьогодні говорити тільки слова і проходити мимо, коли інші люди страждають. Я як комуніст вважаю, що ми сьогодні повинні сказати конкретне слово і пропозицію вношу. Давайте зберемо від наших учасників мітингу сьогодні фонд невідкладної допомоги і надамо людям. Які будуть реєструвати пропозиції, проблеми і на наступних мітингах
будуть інформувати, що ким зроблено, а ким не зроблено. Давайте будемо вірні того часу, який покликав нас об'єднати сили і використати цю можливість справді перебудувати, а не загинути під розваленими будинку, який може обвалитись і всіх разом поховати. Ми не загинемо, ми там не загинемо. Шановна громада, ініціативна група звертається до міської влади з проханням продовжити час мітингу на одну годину, тому що дуже багато бажаючих виступити. Нашому молодому Івано-Франківському поету Юрію Андруховичу. Шановна громада, ми живемо в час болісного повернення до справедливості. Реабілітуємо безневинно засуджених і вбитих. Прагнемо чистого повітря і чистої мови. Звертаємося до раніше незнаних пластів історії та культури, аби краще зрозуміти себе нинішнє. Але ця справедливість не завжди, а точніше майже ніколи, не дається легко, без перешкод. Вони виникають на шляху до правди, ніби за помахом чарівної палички, як правило, в образі якихось високих інстанцій. Приміром, ось уже 2 роки думають на горі, чи бути нашій мові державною. А нещодавно висока урядова комісія республіки прийняла нове, але за духом своїм старе, суто кабінетне, в кращих традиціях недалекого минулого, рішення про національну символіку. Аргументи, до яких при цьому вдаються, м'яко кажучи, не зовсім переконливі. А точніше, це зовсім не аргументи. Бо якщо говорити про пролиту кров, то назовіть мені на світі бодай один прапор, іменем якого б вона не проливалася, і хоч негідно міряти її в кількостях, але співвідношення далеко не на користь Кумачеву. Поєднавшися ще у княжі часи, як символи чистого неба і родючої землі, синій і жовтий кольори завжди супроводжували наших предків і в найтяжчі, і в найсвітліші години. Розрив з національною символікою може обернутися і обертається непоправними духовними втратами, новими Чорнобилями. Адже той, хто сьогодні легко відмовиться від кольорів національного прапора, завтра ще легше відмовиться і від рідного слова, і від самої батьківщини. Національна символіка дається кожному народові його історичною долею чи Богом, називайте як завгодно, але вона в нього одна, як мова і як душа. І вона може бути така і тільки така, або її немає зовсім. То що нам? Забути навік про воїнів славного короля Данила Галицького, бо вони перемагали німецьких рицарів саме під цими, як визнала висока комісія, буржуазно-націоналістичними прапорами. Чи може тих останніх оборонців Києва від монгольської орди, над головами яких маяв синьо-жовтий?
чи славних запорозьких лицарів, що полягли під Полтавою і Батурином 280 років тому? Чи отих безбусих січових стрільців, що під цими прапорами полягли в жорстоких боях з білополяками в 19-му? Чи нарешті, оті два революційні полки, які в жовтні 17-го саме під цими прапорами штурмували Зимовий палац у складі всіх революційних сил Петрограда? Виходить так, що нам треба забути і оплювати їхню пам'ять, бо так вирішила висока комісія. Цього не буде ніколи. Ці кольори переживуть усі укази і усі комісії. Навіть у найскрутніші часи, коли хтось чужинний, черговий завойовник, доконче прагнув нам нав'язати свою символіку, чи то з півмісяцем, чи з білим орлом, чи з двоголовим, чи ще з якимось іншим. Ці кольори оживали в народному одязі, в іконах, стрічках, вишиванках, тому що це наймиролюбніші символи. Це символи того народу, який завжди в усі віки тільки захищався, сповідуючи власний принцип «краще своє латане, аніж чуже хапане». І саме тому завжди був поневолений. То невже для інших народів, які живуть тут з нами, в Україні, буде образою і тим більше загрозою, коли ми високо піднесемо свій прадавній національний прапор? Я завершу словами поета Олекси Стефановича. Хвилюють, ходять, шумлять жита, злотисто-жовті, украй налиті, над ними неба блакить свята, ані хмаринки у тій блакиті співає срібно душі труба. Душа квітками, як клумби квітне, хліба і небо і хліба, усе навколо жовто-блакитне. Дякую. Художній керівник театру фольклору, заслужений артист республіки. Шановні друзі, як бачите, починала інтелігенція перша за перебудову і, як завжди, останній має слово. Багатьох культура наша сьогодні десь плететься там вості. А я дивлюся цю масу людей і відчуваю цьому свято, свято пробудження. І згадую п'єсу Мамонтова, якою написав: коли народ пробуджується від свого сну страху, сну підлеглості і починає виходити на арену. Але в цьому пробудженні повинна бути одна залізна логіка, про яку говорили товариші. Повинен бути інтелект і розум. Все повинно братися від причини, чому так виникає сьогодні. Мене хвилює, як митця і багатьох, як ми виховуємо своїх дітей. Хвилює, що в наших садочках маленьких, в першій групі, вона знає прізвище космонавта, це прекрасно, а не знає, що був Стефаник і Черемшина, що був Франко. В другому групі вона споїже пісню «Моя адрес Совєтський Союз», параграфі написану творчість. І не знає, чи вона з-під Явора і Щедрик Ведрик. Вона ходить в садочку маршем за ручки і не водить хороводів. Ось де починається, з чого ми, як ми вирощуємо. Що це проблема? Що для себе треба гроші великі?
Для цього треба просто ініціативу. Я рік ходжу по всім інстанціям, прошу, дайте приміщення створити студію художньо-естетичного виховання для дітей, де б вони вчили епіку естетику через сказочку, через пісню бабину, через танець, танцюраючи всі других культур. Я це пробити не можу, немає приміщення. Дайте закінчити. Ми рік працюємо, ювілей буде рік нашому театру фольклору. Наша перша задача – зібрати перлини народної творчості, зібрати Щедрівки, Миланки, Івана Купала, це все, і подати їх людям. Ми це робимо. В цьому році ми маємо зробити велике свято, запросити народних музик всіх республік. Плануємо провести українські вечорниці, запросити українців зі всієї Європи доживуть. З колективом. Ми хочемо провести вечір. Зробити виставу «Запорізька Січ». Але знову ж таки, нас 15 чоловік і в нас кімнатка на 8 метрів. Ми працюємо рік, не отримуємо приміщення. Проблема, але треба. Мені здається, що бути патріотом, інтернаціоналістом, треба добре вивчити свою культуру, глибоко її знати, де ще співали баби наші, діди наші, що вони розповідали нам, як саме танцювали. Тільки тоді буде дійсний патріот вихований. Я, товариші, не буду затримувати вашу увагу, скажу одне. Мені думається, що оцім святом, яке ми проводимо на вулицях, на площадях, свята, які притягнуті за вуші інколи до нас, коли ми тикаємо людям те, що вони не хочуть, вони чомусь відштовхують, не чомусь, знаємо чому. А чому? Є дві причини, мені здається, що наші ради, ми проводимо сьогодні чудесний девіз. Вся влада рада. Але треба, щоб в рада були люди, які високоінтелектуальні, з високою культурою, які вболівали за майбутнє свого народу, за майбутнє своєї нації, своєї землі. Тільки тоді може культура піднятися, а культура – основа виживання любої нації – української, російської, української, армійської. Я хотів би ще одне слово. Єдине в мене прохання до всіх, до цієї величезної громади, що все треба робити з розумом. Не треба один на одного плюватися. Не треба один на одного кричати, свистіти. І ти розум. Я згадую чудесні слова, що нашому козацькому роду немає переводу. Давайте будемо розумні і триматися цього хорошого, розумного девізу. Дякую за увагу. Шановні товариші, я представлю сам себе. Я Івано-Франківський поет Роман Кузьма. Я не буду про вас промовляти, а прочитаю вірш. Називається «Помати». Підкралась тихо темрява нічна, і мріє за вікном верба плакуча. Яке це щастя, рідна сторона, любов моя солодка і болюча. Сніги зронив я не одну сльозу, що миттю оберталась у крижину. І ось я повернувся в цю красу, на вистраждану, милу Україну. О, матінко, благословенна будь, не будь лише довічною вдовою, знайди свою єдину вірну путь, не гнися перед зайдами лозою, свій хліб викохуй для дітей своїх і проклини всіх покручів безрідних, щоб вимерло гадюче плем'я їх, щоб нащадки не знайшли їх сліду, очисть від гиді і Дніпро, і Дністер, Чорнобильську чуму зарий могил, якщо хребет не випрямиш тепер, то де на це знайдеш прийдешніх силу? Хіба ж не бачиш власні холуї, твій дух болото задоптать готові, понищити святині всі твої, сплести петлю твоїй співучій мові. О, матінко, убить себе не дай, не дай убити пісню солов'їну, не допусти, щоб сталінський нагай
Тріщим знов твою покірну спину, свій люд обережи й оборони, вдихни в серця святу любов і віру. Не допусти, щоб доньки і сини ішли шукати щастя до Сибіру. І в тебе неба волошкова син, хлібів безмежне, золотаве море, вінець терновий Україна скин і розтопчи своє вічне горе. Дякую за вас. Нашого міста. Рішення про проведення мітингу приймалося виконкомом міської ради народних депутатів. Як голова, не маю юридичного права відміняти це рішення або приймати нове. Оскільки час мітингу вичерпаний, я оголошую мітинг закритим. Коли затверджував цей дозвіл, нам в ініціативній групі обіцяв продовження мітингу в разі потреби. Зараз він відрікається від своїх слів.